9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на Донбасі попередньої доби. Шестеро армійців поранені. Поблизу Південного, Троїцького і Водяного ворог бив із мінометів заборонених калібрів, кулеметів і гранатометів. Загалом 13 ворожих атак. Біля селища Тарамчук супротивник обстріляв цивільні об'єкти. Пошкоджена трансформаторна підстанція. З передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції під окупованою Ясинуватою. Зранку їх накрив вогонь ворожих кулеметів і автоматів. Били щільно, супротивник боєприпасів не шкодував, розповідають армійці. Часто за такою стріляниною криється ще більша небезпека. Під гуркіт бою працюють ворожі снайпери. Ти виходиш, подивитися на це, що там перестало стріляти. Виходиш, і починають ближче, починав стріляти ПК, і потім хльосткі вистріли, наче як снайпер. Ну, по нам поки що не відпрацьовував, просто замітили, почули вже. Так стараємося менше вилазить. Лише минулого тижня від атак ворожих стрільців загинули двоє військовослужбовців. Тож тепер по всій лінії фронту бійці зосередилися на захисті та протидії снайперам. Бо де пролунає наступний фатальний постріл, ніхто не знає. Буває, сидиш і нічого немає, там буває тиждень, там два. А буває, потім починаються одиночні постріли, і вони навіть безшумні. Приїжджають вони сюди, як можна сказати, на сафарі, тому що вони приїжджають і питаються когось, намагаються когось вичепити. Фіксують вояки рух ворожої бронетехніки. Техніка чується. Бачить, не бачимо. Та техніку кожен вечір регулярно. По звуку більше як БМП, може бетери. А іноді супротивник влаштовує масовану атаку, як кажуть бійці, навалює з усіх стволів. Іде спочатку як одиночні постріли, потім вже починаються невеличкі черги. Буває, починається залп вогню, і він перекриває весь периметр, як стоїмо ми і наші сусіди. Не мовчить ворожа зброя під Маріуполем. Під вогонь гармат і мінометів потрапили армійські позиції біля Тарамчука. Дісталося і самому селищу. Снаряди пошкодили цивільну інфраструктуру. На щастя, ніхто не постраждав. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». 547 нових заражень ковідом зафіксували в Україні минулої доби. Найбільше випадків у Києві та області, на Одещині, Донеччині і Дніпропетровщині. 25 людей померли, ушпиталили 500 хворих і майже 800 пацієнтів одужали. За весь час пандемії на коронавірус заразилися понад 2 240 000 українців. Приблизно стільки ж громадян зробили щеплення проти ковіду. Очільник МВС Арсен Аваков написав заяву про відставку. Міністр подякував усім правоохоронцям за роки співпраці. Відставка Авакова для багатьох стала несподіванкою. Цю посаду він обіймав 7 років, працював у команді 4 прем'єрів. Президент Володимир Зеленський вже запропонував на посаду очільника Міністерства внутрішніх справ Дениса Монастирського, депутата від партії «Слуга народу», і його кандидатуру обговорили на засіданні фракції. За звільнення Авакова голосуватимуть завтра, а за нового міністра – у п'ятницю. Угода, яка може перетворити Україну на майданчик для виробництва електрокарів. ЄС та Україна домовилися про партнерство у сфері сировини та акумуляторів. Документ підписали напередодні у Києві. Віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович саме прибуває тут із візитом. А в Брюсселі пояснили, про що саме йдеться. Докладніше про це Олена Абрамович. У часи пандемії Євросоюз уперше за останні 30 років зіткнувся зі серйозними перебоями в постачанні сировини та комплектувальних. Половина з опитаних німецьких промислових фірм поскаржилась на дефіцит. Зі США невчасно постачали мікрочипи, Японія затримувала напівпровідники, Тайвань – мікросхеми. Виникли затримки і через аварію в Суецькому каналі. У Брюсселі вирішили, час співпрацювати з найближчими сусідами. Україна має зручне розташування, щоб стати сильним гравцем у сфері критичної сировини та батарей. У нас є всі шанси посісти лідерські позиції в цій галузі серед східних партнерів. Наразі запропонувати Євросоюзу мікросхеми чи акумулятори Україна не може. Проте в ЄС налаштовані допомогти з виробництвом. Спочатку з'ясують, яку саме сировину ми можемо запропонувати. Брюссель надає 750 тисяч євро для зближення українського законодавства до європейського в гірничій галузі. По-перше, Україна має узгодити своє гірниче законодавство з європейським, з дотриманням найвищих екологічних та соціальних державних стандартів. По-друге, ми запустимо співпрацю щодо першого
першо- і другочергової сировини в Україні. Допоможемо з модернізацією необхідних технологій. Для Києва це шанс знайти нову роботу шахтарям, адже Україна збирається разом з ЄС переходити на зелені енергоносії. А це означає поступове закриття вугільних копалень. Освоєння родовищ стратегічних та критичних корисних копалин може вирішити питання переорієнтації шахтарів вугільних шахт і уникнути остаточної втрати унікальних знань з проєктування будівництва підземних шахт та інфраструктури. Україна має поклади 20 із 30 видів критичної сировини зі списку ЄС. Значну частину цих мінералів використовують для виготовлення акумуляторів для електрокарів. ЄС – це не лише торговельний блок з купівельною спроможністю, який не має рівних. Ми зараз на першому місці в електромобільності. Торік понад мільйон електрокарів були продані в Європі. Це більше, ніж у Китаї. Щоб утримувати лідерство, Брюссель планує залучити Україну, зокрема, як і майбутнього виробника батарей для електромобілів. До співпраці залучать також міжнародних кредиторів. Українські дипломати в Брюсселі обіцяють посприяти, щоб така співпраця акумуляторами не обмежилась. І в майбутньому Україна стала ще й майданчиком для виробництва електрокарів. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Двоє людей загинуло під час пожежі в Яготині на Київщині. Напередодні там горіла п'ятиповерхівка. З квартири на третьому поверсі полум'я перекинулося на балкони сусідніх помешкань. Загалом пожежа охопила 60 квадратних метрів. Одну людину шпиталювали. Пораненого на Житомирщині 9-річного Данила Назарука рятують лікарі київського «Охматдиту». Напередодні його санавіацію доправили до Києва. Хлопчик досі в тяжкому стані. Усі деталі в сюжеті Марічки Мельник. У хлопчика наскрізне вогнепальне поранення спини. Скривавлену дитину напередодні привезли в ось цю лікарню Новограда-Волинського і одразу відправили в операційну. Обстежений, прооперований, оперативне втручання велике. На даний час стан пацієнта стабільно тяжкий. Органи ушкоджені: шлунок, підшлункова залоза, серединка, крововтрата. Шлунок наскізне поранення. Проведено оперативне втручання. Зараз пацієнт медикаментозний сон, штучна вентиляція легень, проводиться інтенсивна компенсуюча терапія. У лікарню пораненого Данилка привіз друг його тата, полковник із Києва. А от що сталося із хлопчиком, то тут поки питань більше, ніж відповідей. Спершу військовий і батько дитини повідомили поліції, що все сталося на березі річки. Та слідчі цю версію не підтвердили. Було встановлено, що малолітня дитина могла отримати вогнепальне поранення по місцю свого мешкання. Проведеними невідкладними обшуками по місцю мешкання дитини було вилучено кулю калібром 9 мм та ряд інших доказів. Обшуками сказаного автомобіля було вилучено ряд зброї, боєприпасів. Полковника затримали, однак хто він, поки не розголошують. У пораненого Данилка є брат-близнюк Марко, який і був очевидцем вчорашніх подій. Хлопчик розповів бабусі, що дядя Саша навчав їх прийомам, як забрати зброю в противника. Сама бабуся в той час спала. Просто случилось нещасний случай. І в общем, получается, дядя Саша хотів розказати, як він може забрати пістолет. Понимаете? Он так перегнулся, Даник. И в этот момент, когда он забрал пистолет, получилось так, что дядя Саша выстрелил. И эта пуля прошлась в бок. Нещасний випадок чи ні, це має встановити слідство. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Найближчим часом підозрюваному повинні обрати запобіжний захід. До справи підключилася і військова прокуратура. А мама Данилка про біду із сином дізналася за кордоном і терміново повернулася додому. Марічка Мельник, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Від сьогодні Київ перейшов на електронні квитки в громадському транспорті, окрім маршруток. Паперові більше не продаватимуть. Електронні квитки доступні через мобільний додаток та картку «Київ цифровий», а також їх можна придбати в терміналах самообслуговування, мережі «Т-кіоск» і терміналах. QR-квитки також можна купити і в касах столичного метрополітену. У наземному транспорті вводиться посилений контроль. Штраф за несплачений проїзд становить 160 гривень.
24 серпня під час параду до Дня Незалежності українські прикордонники вперше крокуватимуть Хрещатиком разом зі своїми чотирилапими підопічними. Тренувати собак до свята вже почали у кінологічному центрі на Львівщині. Як тварин вчать тримати стрій, дізнавалася Христина Гашенко. Так, на плацу кінологічного навчального центру розпочинаються тренування собак до святкового параду. У військовій коробці 32 прикордонники зі своїми підопічними. Для собак тут особливий режим. Чотирилапих тренують двічі на день – рано вранці та пізно ввечері. Саме тоді, коли не спекотно. Під звуки барабанів собак навчають крокувати нога в ногу з кінологами. Чотирилапих дібрали однієї породи – німецькі вівчарки. Під час ходи деякі поводяться неспокійно, а деякі звертають увагу навіть на відеокамеру нашої знімальної групи. Півгодини вишколу, а далі – заслужена перерва. Напоїли, да, минут 15 перерви у нас буде. Змачуємо лапи, щоб... Ніяких повреждень не трапилось. А ще обов'язкова винагорода за добре виконане завдання. Можете навіть ближче підійти, погладити. Можна? Так, то. Зовсім не агресивно. Хороший. Так, справді. На плацу прикордонники з різних куточків України. Тож найголовніше в тренуванні, щоб чотирилапі службовці звикли один до одного. Так як ми недавно приїхали, у собак ще йде період соціалізації, це ознайомлення з, ну, це нова ділянка для них, вони теж мають пристосуватись до неї, пристосуватись до інших собак. Взяти участь у параді до Дня Незалежності зможуть лише ті, хто неабияк відзначився на службі. Під час огляду засобу собачка спрацювала, тобто... Просто сіла біля сидіння. І під сидінням було знайдено зброю. Є якісь скарги на здоров'я собаки? Відсутні. Собака пила, їла, активна, так? До того ж, ветеринари подбали про захист тварин на параді, адже собаки проведуть щонайменше 2 години під сонцем. Буде оглядати препаратами, ми забезпечені всім необхідним. Собаки і військовослужбовці проконсультовані, як правильно поводитися при такій температурі. На Львівщині хвостатих тренуватимуть до кінця липня. Наступний етап вишколу уже в Києві. Там їх привчатимуть до глядачів та гуркоту техніки. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. 8 людей загинули внаслідок часткового обвалу готелю у Китаї. Трагедія сталася в місті Суджоу, неподалік Шанхая. Зруйнувалися 3 поверхи будівлі. Під руїнами досі шукають іще 9 зниклих безвісти. Що спричинило обвал, встановлює слідство. Готель був новим, його відкрили 3 роки тому, він мав 54 кімнати. Кубинська діаспора вийшла на підтримку своїх співвітчизників по всьому світу. Численні акції прокотилися Латинською Америкою, а в Майамі протестувальники заблокували дорогу до аеропорту. Тим часом на самому острові не вщухають антиурядові настрої. Державні медіа підтвердили загибель одного мітингувальника під час масових заворушень у неділю. У правозахисники заявляють про понад 100 зниклих і затриманих активістів. Серед них є журналіст. Швейцарію накрили потужні зливи. Найбільше постраждала фінансова столиця Цюрих. У деяких районах міста за 10 хвилин випала майже 3-місячна норма опадів. Вулиці перетворилися на потоки. Рух громадського транспорту обмежений. Зокрема, не їздять трамваї. Повалені буревієм дерева пошкодили контактні лінії. Місцева влада просить жителів не наближатися до річок, адже рівень води в них стрімко піднявся. На заході США вирують лісові пожежі. Наймасштабніше займання в Орегоні. Там згоріло щонайменше 500 будинків. 3000 людей наказали евакуюватися. Причина пожеж – блискавки. Загасити полум'я заважає сильний вітер. Осередки займання наразі також фіксують і в Каліфорнії, Аризоні, Айдахо і в Монтані. Найменша в світі корова живе у Бангладеш. Її зріст лише 51 сантиметр. Щоб побачити диво тварину, до ферми неподалік столиці з'їжджаються жителі з усієї країни. Це
Хутті Рані. Їй майже 2 роки, але корова досі важить 28 кілограмів, а її зріст ледве перевищує 1,5 метра. Коли власник купував її, навіть не здогадувався, що теля ніколи не виросте. Коли я брав її, вона важила 26 кілограмів і була 50 сантиметрів заввишки. Відтоді вона додала в зрості лише сантиметр. Тварину оглянув ветеринар. Каже, низький зріст і невелику вагу рані успадкувала від одного з батьків карликів. Окрім фізичних особливостей, корівка також має нетипові звички. Полюбляє обійми і коли її беруть на руки. Вона дуже мала їсть, порівняно зі своїми родичами. 100 грамів зерна і трави зранку, і стільки ж увечері. А ще вона ніколи першою не підходить до інших тварин, а тим паче не провокує їх на конфлікт. Через таку сором'язливість довелося побудувати для крихітки окремий вольєр. Багато хто приїздить сюди з віддалених куточків країни, щоб на власні очі побачити це диво. Люди ігнорують будь-які коронавірусні обмеження задля такого видовища. За останні кілька днів рані відвідали майже 15 тисяч людей. Вони фотографуються з нею, частують смаколиками. Тварина вже встигла стати зіркою соцмереж. Я приїхав з онуком. Він дуже мріяв побачити цю корову. Її власник такій увазі радий і вже подав заявку до книги рекордів Гіннеса. Її представники мають прибути на ферму найближчим часом. А поки що звання наймініатюрнішої корови світу отримує теличка з Індії. Її зріст 61 сантиметр. Водночас бангладешці побоюються, рані не встигне завоювати титул. Мовляв, власник може продати її для жертвоприношення на свято Куйран-Байрам, яке почнеться за кілька тижнів. Та господар запевнив, свою корову любить і нікому її не віддасть. Марина Біленька, новини Інтер. А в одному з французьких зоопарків народилося жирафеня. Малюка назвали Мелман. Його зріст 1,70 м, вага 55 кілограмів. Маля має добрий апетит. За словами наглядачів, і мама, і дитинча почуваються добре. І уже через 45 хвилин після народження Мелман звівся на ноги. Поповненням у жирафічій родині зоопарк дуже пишається. Це вже друге маля за останні кілька років, відколи звіринець завів табун цих граційних мешканців африканської савани. Як розвиватиметься подія о півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.